Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут, Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері. Про досягнення і помилки лікарів. Про перебіг медичної реформи в Україні. Про традиційну і нетрадиційну медицину. Про новинки на ринку якісних послуг. Про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це «Медексперт». Вітаю, ви на телеканалі «Правда тут, Львів» і це програма «Медексперт». Просто зараз ви дізнаєтесь найактуальніші медичні події нашого міста. А зокрема, ми розкажемо про перший абілітаційний центр в Україні, а також про першу трансплантацію, яку виконали у Львові за програмою медичних гарантій. Тож про все це та більше дивіться далі у програмі. Трансплантація за програмою медичних гарантій. Що це означатиме для пацієнтів? У Львові відкрили перший абілітаційний центр в Україні. Для чого він призначений? Мати стала доноркою для власного сина. У Львові виконали першу родинну трансплантацію за програмою медичних гарантій. Де її зробили і що це означатиме для пацієнтів, ми розкажемо далі у сюжеті. У 17-му році мене почало боліти в боку. Коли Юрію було 7, у нього діагностували ниркову недостатність. З цього часу почалось лікування, проте хвороба продовжувала прогресувати. Сказали, що в нього 4-та стадія ниркової недостатності. Деякий час ми були на обстеженні, але з часом результати потрошки погіршувалися, і ми вже приїхали сюди в лікарню, стали на облік. Він 2 місяці був на діалізі. А тоді вже ми вже зважилися на трансплантацію. Батьки хлопчика висловили бажання стати донорами для сина, і після проведення необхідних обстежень за всіма показниками підійшла саме мати. Відтак у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі провели трансплантацію. Вона тривала 13 годин і пройшла успішно. Пацієнт зараз себе почуває добре, післяопераційний перебіг був без особливостей. Ми постійно моніторуємо показники пацієнта, всі життєво важливі функції. Пацієнт приїжджає до нас зараз раз в тиждень. Ми проводимо як інструментальні, так і лабораторні методи обстеження і можемо твердо сказати про те, що функція трансплантанту, трансплантованої нирки зараз є добра. Після операції я був 2 дні в реанімації. В реанімації дуже гарно все зробили. Завжди всі були добрі, по-перше, це саме головне. І завжди було увага. Його мама теж добре себе почуває, і зараз вони навідуються до лікарні лише на перевірку. Все подолали, все зараз нормально, все нормалізовується, аналізи стабілізовуються потихеньку. Зазначимо, що це була перша родинна пересадка органу у Львові, яку профінансувала Національна служба здоров'я України. Раніше такі операції забезпечувалися в межах пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я. Ця трансплантація вже буде покриватися програмою НЦЗУ. Однак для пацієнтів нічого не мінялося, все так, як було до того. Тобто пацієнт отримує повний спектр допомоги, як на дотрансплантаційному, трансплантаційному та післятрансплантаційному етапі в нашій клініці абсолютно безкоштовно. Додамо, що в межах пілотного проекту у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі виконали вже 14 трансплантацій. Тут є всі можливості для проведення таких операцій та виходжування пацієнтів. Відтак працює лист очікування, тому є можливість стати на чергу та отримати донорський орган. Нагадую, ви дивитесь програму «Медексперт», і зараз ми розповімо, якими результатами закінчився візит американської хірургині Оксани Джексон до львівського ХМАДИТу, а також де можна безкоштовно виявити генетичні захворювання. І про все це далі у програмі. Донині це можна було зробити лише в Києві. В межах ініціативи Академія орфанних захворювань у Львові безоплатно виявлятимуть генетичні захворювання. Це, зокрема, стосується 4 захворювань, таких як фабрі, гоше, помпе та мукополісахаридроз першого типу. Забір крові здійснюватиметься у лікарні Святого Пантелеймона, а дослідження біоматеріалу пацієнта виконуватиметься у лабораторіях-партнерах. Окрім того, проект передбачає реалізацію освітньої програми для спеціалістів медичних закладів, а саме про навчальні модулі, спрямовані на підвищення знань сімейних лікарів та інших вузьких спеціалістів щодо рідкісних захворювань.
У Львові відкрився перший в Україні абілітаційний центр, резиденти якого – колишні пацієнти центру «Незламні». Нині вони адаптовуються до нових умов життя. Як він виглядає та що це за центр – ми розкажемо далі у програмі. Отримати нові навички, безпечно пережити досвід війни, щоб рухатися далі та адаптуватися до нових умов життя. З цією метою у Львові відкрили перший в Україні абілітаційний центр. Серед резидентів бачимо бібліотекарку з Авдіївки Яну Ковальову. У жовтні 2023 року вона постраждала від бойових дій, внаслідок чого втратила праву ногу. У центрі «Незламні» жінка пройшла лікування та реабілітацію. Звикнути до повсякденного життя та натренувати колись звичні навички – їй допомагають у новоствореному абілітаційному центрі. Я так само продовжую заняття, це на витривалість, на координацію. Якщо є якийсь запит, наприклад, тут від мене був такий трохи, кажу, як мені дістати якусь каструлю, наприклад, з чимось. Тобто милиці треба відставити, а щось взяти двома руками. Тут жінка перебуватиме 21 день, адже, як зазначають спеціалісти, за цей час вдається виробити необхідні навички. Після реабілітації, після лікування, да, от є реабілітація, є дім, та, умовно, місце проживання. І цього місточка якраз от і не вистачало мені особисто свій час. І це потрібно було напрацьовувати, адаптовуватись самостійно. І це такий досить травматичний шлях і довгий. Щоб його скоротити і зробити менш травматичним, от на це і покликаний саме реабілітаційний процес. Сергій Тітаренко, до речі, сам ветеран. Складну травму він отримав ще в червні 2014 року у Слов'янську. А відтак весь шлях адаптації знає, як ніхто інший. Наш вертоліт був збитий ворогом, ми впали, взрив, пожежа і так далі. Командир екіпажу мене витягнув з палаючої машини, бо я сам самостійно вже не міг вибратись. Далі евакуація. Операції, довге чекання на операції, реабілітація, довгий процес реабілітації, крісло колісне, ну і далі життя. Сьогодні Сергій допомагає пройти складні періоди людям, які також постраждали від воєнних дій. Зазначимо, що абілітаційний процес максимально подібний до того, що чекає на поранених вдома. За допомогою коучів, психологів та фізичних терапевтів поранені ветерани та цивільні протягом 3 тижнів вчаться самостійно готувати їжу, відвідувати магазини та пересуватись громадським транспортом. Ми маємо створювати силу на місцях зламу. Ми зараз всі переживаємо дуже складні часи. Нас ламається війна, ламають ті події, які нас оточують. І наша задача – зробити із наших недосконалостей досконалість, посилити їх, покращити і зробити з цього дійсно нашу сильну сторону. Абілітаційний центр площею у більш ніж 600 квадратних метрів має 9 кімнат і 27 спальних місць. Планується, що за рік абілітацію тут зможуть пройти 300 резидентів. Саме так називають жителів центру. Ці палати обладнані нас санвузлами. В 600 кімнатах, які є інклюзивні, вони мають невеличку кухню для того, щоб не спускатись донизу і готувати, можливо, самостійно щось собі. Ініціювали відкриття такого центру Альянс громадського здоров'я спільно з реабілітаційним центром «Незламні». Цей центр відкрито за підтримки Альянсу громадського здоров'я, і ми залучили кошти американського приватного сектору і британських партнерів. Додамо, що за прогнозами, після перемоги у війні в Україні буде понад 5 мільйонів ветеранів, їхніх родин та сімей загиблих. Тому такий абілітаційний центр має на меті стати опорним пунктом для тих, хто продовжує жити у нових реаліях. А далі ви почуєте, як львівським медикам вдалося допомогти дівчинці, яка проковтнула 2 магніта, а також про військового, який втратив ногу, але не жагу захищати Україну. Про все це дивіться далі коротко у програмі «Медексперт». Привезли до лікарні з магнітами в шлунку. До медиків Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру потрапила 7-річна дівчинка. Дитина сама розповіла мамі, що проковтнула магніти. Зробивши додаткові обстеження, лікарі виявили стороннє тіло у шлунку і видали їх ендоскопічно. Зараз з дитиною все добре. Як зазначили в медзакладі, це вже 3-й випадок заковтування різних предметів цією дівчинкою. Відтак, лікарі звертають увагу, що найчастіше це виявляють у дітей віком від 1 до 3 років.
Старші, діти та підлітки можуть проковтувати предмети навмисно, щоб привернути до себе увагу. Не зупиняється навіть після важкого поранення. У реабілітаційному центрі «Незламні» відновлюється 30-річний захисник, який на полі бою втратив ногу. Нині йому 30, а на військову службу пішов ще у 18 років. Спершу за контрактом, потім поповнив лави Національної гвардії. А згодом пройшов всі етапи війни – АТО, ООС та повномасштабне вторгнення. Поранення отримав на запорізькому напрямку. Снаряд розірвав ногу захисника. Важкий стан, втрата 2 літрів крові, 2 тижні реанімації та його вдалося врятувати. Сьогодні військовий займається з фізичним терапевтом і чекає на протез. Опісля, як одужає, планує повернутися на фронт та продовжити боротьбу. Отакі новини ми цього разу для вас підготували. Далі побачимось вже з новою порцією корисної інформації. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Бувайте!